Калушанці Тамарі Котовій сьогодні виповнилося 100 років. Доля закинула її на Україну з Санкт-Петербурга. Сім'я рятувалася від примусового виселення до Сибіру. Тамара Котова ніколи не була одруженою і не мала дітей. У свої 100 років жінка дуже добре виглядає, адже, каже її опікунка, увесь час прискіпливо за собою доглядала, обтиралася холодною водою і не їла після 6-ї вечора. Батьки були такі напівзаможні через батька. Батько працював головним інженером колись в такого великого багатія, графа Шереметьєва. Дуже добре їм там жилося, тому що він був дуже мудрий, як головний інженер по будівництву, і по всьому. Дуже його цінили, батька. Їм сказали, що ви мусите за одну ніч виїхати до себе на Україну, тому що вас зранку будуть вивозити. Тамара Котова працювала учителем географії у першій школі. Тож вітати ювелярку прийшли не тільки представники міської влади, що традиційно, але й вчителі, що досить нетипово, адже учитель не та професія, яка сприяє довголіттю. Я бажаю, щоб ще Бог вам давав багато років життя. Тамара Котова стала прикладом для багатьох учнів. Деякі з них слідом за улюбленою вчителькою обрали фах педагога. Була така вчителька Каси Шліда. І пригадую, як ми маленькі йшли до школи, вона була в 10 класі, я була в 9. І ми питаємо одна другу, ким хочеш бути? Вона сказала, я хочу бути вчителем української мови, і так сталося. А я кажу, хочу бути вчителем географії, тому що я дуже люблю географію, яку викладала Тамара Тарасівна. Під час урочистостей до Тамари Котової завітав несподіваний гість – голуб. Він ніяк не хотів покинути помешкання і навіть підійшов у притул до ліжка ювелярки. Загалом у Калиші четверо мешканців міста переступили 100-річний поріг. Найстаріший калушанці пішов 103-й рік. Таких мешканців міста Калиші четверо. Від дня сторіччя кожному передбачено додаткова матеріальна допомога в розмірі 500 гривень. І це була така, скажімо, добра воля одного з депутатів Калиської міської ради, який дав фрукти і додатковий пакет.